Да. Скільки нам? Да. Насправді тема вже аж занадто довга. Да. Україна занадто довго виконує ті стандарти і критерії, які були надані ще в 2010 році. Кожен, хто цікавиться цим вопросом, цим питанням всерйоз, може вивчити. Це не такий вже великий документ, дев'ятисторінковий план дій з візової лібералізації, які Україна отримала від Євросоюзу ще в листопаді 2010 року. Там все викладено. Очевидно, що Україна на сьогодні ще не виконала всі критерії, і у нас дуже таке, знаєте, активне і серйозне, начебто, ставлення до цієї проблеми безвізової режими, при цьому зовсім наївне, інколи навіть інфантильне ставлення до тих критеріїв. Їх просто не читають. Не цікавляться. Дуже логічно, якщо звернутися до найновішого документу, це звіту Європейської комісії про виконання Україною плану дій з візової лібералізації. Він був оприлюднений лише кілька тижнів тому, на початку травня. І там викладені ті позиції, які Україна ще не довиконала, навіть не беручи до уваги контекст війни на Сході і інших аспектів нашої кризи. Є ще що робити. І тому я сподіваюся, що в найближчі місяці уряд всерйоз поставиться не тільки до самої ідеї безвізового режиму, яка така популярна, але й до тих конкретних напрямків політики, які там чітко викладені, і критерії теж чітко сформульовані, що треба робити для того, щоб, скажімо, певній недалекій перспективі через півроку чи рік Європейський Союз міг ухвалити остаточне рішення. Очевидно, що події на Сході є додатковим чинником, який заважає прийняттю швидкого рішення, тому що вважається, що Україна зараз в значно більшій мірі є джерелом можливої міграційної загрози, тому що багато людей залишилися без домівок. Стали вимушеними переселенцями, і їх, в принципі, можуть розглядати як потенційних мігрантів, які будуть шукати прихисток за кордоном. Однак і в цьому питанні держава може діяти розумно і проводити таку політику, щоб довести західним партнерам, що ці люди, які залишилися без житла чи змушені були залишити свої міста. Що вони отримують достатню допомогу від держави, таку, що дозволяє їм, ну, скажімо, мати хоча б мінімальний рівень соціальних стандартів, і тоді вони не розглядатимуться Європейським Союзом як потенційне джерело потоку біженців. Ну, власне, і цю проблему можна вирішувати, якщо є відповідна політична воля і бажання розв'язати питання. Всерйоз, а не тільки політичними заклинаннями про те, що Європа нам винна безвізовий режим. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви могли б конкретизувати, що саме ще уряд України не виконав у цих умовах? Насправді таких пунктів десь там до 30. Це Наприклад. нас трошечки не дуже компетентно вводили в оману, коли говорили, що достатньо там. Ввести біометричні паспорти і все. Насправді є питання різного масштабу, та деякі з них, начебто, досить прості, а деякі більш складні. Наприклад, у нас вже є законодавча база для створення Національного антикорупційного бюро, і вже розпочалося його створення. Однак, для того, щоб тут поставили галочку, треба, щоб воно було створено і почало свою операційну діяльність. Щоб цю діяльність можна було оцінити, що вона є, принаймні. Ніхто не каже, що Україна має подолати всю корупцію. Однак ця інституція повинна функціонувати не на папері, а на практиці. Ще однією інституцією з антикорупційної проблематики є Національне агентство із запобігання корупції. Вона теж поки що існує тільки на папері, тільки оголошено створення конкурсної комісії, яка буде добирати туди персонал. Але зрозуміло, що самого агентства ще немає, отже, нема чого оцінювати.
У нас є серйозні проблеми із координацією правоохоронної системи. Це взагалі не тільки в цій сфері, в багатьох. Але саме тут європейські експерти вказали дуже чітко на те, що серед відповідальних співробітників правоохоронних органів інколи навіть немає розуміння, яким чином здійснюється координація, коли йдеться про подолання транскордонної злочинності, взагалі будь-яких видів організованої злочинності. Є проблеми у нас з стандартами щодо подолання дискримінації. У нас, наприклад, немає жодного серйозного випадку, де би людина, яка, скажімо, відчувала себе дискримінованою, змогла би ефективно скористатися тими механізмами, які начебто, знову ж таки, на папері добре прописані. Однак, знову ж таки, немає. Зараз оцінюється не те, що прописано, а те, як виконується. І тут у держави ще немає достатньо доказів того, що ці новостворені механізми, органи і інструменти, вони належним чином працюють. Тому до наступного візиту оціночних місій, які орієнтовно відбудеться уже в вересні-жовтні цього року, треба накопичити критичну масу досвіду і доказів, що Україна не просто прописала правильні закони, але і має належний персонал, інституційну спроможність цих органів, що вони дійсно виконують ті функції, які передбачені законодавством. І вже в Євросоюзу не буде іншого виходу, як визнати готовність України до безвізового режиму. І на сам кінець. Скажіть, будь ласка, за вашими відчуттями, прогнозами, аналітичними, якимись висновками, коли це станеться? Ну, саме тоді, коли. Тобто чіткої дати немає, так? У мене до наступного будинку поряд зі мною на 30 метрів. Якщо ви спитаєте, коли я туди прийду, вибачте мене, тоді, коли піду, це залежить, і з якою швидкістю, це теж залежить. Якщо я тут буду сидіти, то той факт, що будинок поряд, він не наблизить нас до мети. Треба, щоб я встав і пішов з певною швидкістю, в певному напрямку. Тому, власне, да, ми ще раз можемо підтвердити, що на сьогоднішній момент є всі можливості у держави протягом півроку завершити ці реформи і забезпечити, що наступний звіт Єврокомісії, який вийде наприкінці цього року, буде позитивним, і в ньому буде зазначено, що Україна виконала критерії. На сьогодні це можливо. Але якщо все рухатиметься таким темпом, як це рухається у нас зазвичай при всіх урядах, то цього можна і не отримати. Тому, власне, ми говоримо про, скажімо, можливість отримати позитивний висновок до кінця цього року, а значить, безвізовий режим може настати наступного року. Але це лише можливість, це не гарантія. Ніхто це, воно автоматично не прийде. Дуже вам дякую. І ще, скажіть, будь ласка, як вас